Місто майбутнього очами студентів. У Вінниці стартував всеукраїнський архітектурний конкурс проєктів багатоквартирних будинків. Своє бачення представили 60 учасників з 9 спеціалізованих закладів. Ідею в кресленнях бачила моя колега Лариса Бондар. Сірі й незручні будинки замінять яскраві і комфортні оселі. Таким місто майбутнього бачать юні українські архітектори. Яскраві багатоповерхівки мають замінити безлікі мікрорайони епохи Радянського Союзу. Нам всім вже набридли якби ці бетонні коробки, і ми прагнемо до чогось яскравого, композиційно цікавого. Будови майбутнього презентували на другому всеукраїнському конкурсі архітектурних проєктів. Організатори – представники Всеукраїнського методичного об'єднання викладачів архітектурних дисциплін. Конкурсанти – студенти 9 спеціалізованих навчальних закладів України. Вони і спроєктували близько 6 десятків різноманітних висоток. Це таке гарне підґрунтя, і за цими проєктами можна сміливо здійснювати будівництво. Аня Шевцова багатоповерхівку проєктувала вперше у житті. Найменша квартира у її будинку має площу 120 квадратних метрів. Просторо і зручно, щоправда, на тугий гаманець. Ось ці куполи, які всіх чомусь завжди цікавлять, тут оранжерея, тобто на даху під центральним куполом. Журі оцінює комфортність помешкання, зовнішній вигляд будинку та найголовніше – креслення мають відповідати усім державно-будівельним нормам. Архітектура – це таке іскусство, яке розраховане не на один десяток років. На сьогодні ми повинні вміти аналізувати опит минулого, орієнтуватися на сучасні тенденції і десь трохи заглядувати вперед. Роботи оцінюватимуть у двох номінаціях – комп'ютерна графіка та традиційне креслення. Переможців обіцяють нагородити. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал «Віта».